Одеса – одне з найкрасивіших міст у світі, збудоване європейцями. Мільйони туристів щороку приїжджають сюди дізнатися історію та подивитися архітектурні краєвиди нашого міста. Одеса – одне з небагатьох міст України, що конструювали за затвердженим генеральним планом, який математично передбачав шахове планування міста. Архітектурний код Одеси – розмаїття стилів, адже будували її представники десятків національностей. Палац графа Толстого, нині будинок вчених. Стиль – російський класицизм. Рік 1830. Адреса Сабанеєв міст 4. Творці – архітектор Франц Боффо. Прибутковий будинок Інглезі. Стиль – ренесанс, еклектика. Рік 1901. Адреса на розі вулиць Софіївської та Преображенської. Творці – архітектор Демосфен Мазіра. Будинок Фальцфейна або будинок з Атлантами. Стиль – модерн. Рік 1889. Адреса Гоголя 5. Творці – архітектори Лев Володек, Семен Ландесман і скульптор Товій Фішель. Будинок-стіна. Будинок з однією стіною. Стиль – ренесанс. Рік 1889. Адреса Воронцовський провулок 4. Творці – архітектор Дмитро Клімов, Дмитро Тележинський. Міст Коцебу – поліцейський міст. Стиль – арочний міст. Рік 1892. Адреса – вулиця Буніна. Творці – архітектор Семен Ландесман, інженер Едмонд Гарріс. Приморський клімат та час суттєво впливають на стан архітектурних об'єктів. Одна з найважливіших видаткових статей одеського бюджету – збереження унікальної архітектурної спадщини. Всього за рахунок коштів міського бюджету на виконання ремонтно-реставраційних робіт по збереженню пам'яток історії та архітектури Одеською міською радою за 2014-2018 роки освоєно 252 мільйони 184 тисячі гривень, в тому числі 2014 рік – 3 мільйони 123 тисячі гривень. 2015 рік – 6 мільйонів 220 тисяч гривень. 2016 рік – 26 мільйонів 96 тисяч гривень. 2017 рік – 81 мільйон 785 тисяч гривень. 2018 рік – 134 мільйони 960 тисяч гривень. Так, ремонтно-реставраційні роботи – це дуже дорого. Але невже Одеса на це не заслуговує? За останні два роки за рахунок міського бюджету відреставровано фасади та дахи 5 архітектурних пам'яток, розташованих в історичному центрі Одеси. Оновлення ще 4 об'єктів по вулиці Пушкінській завершать до кінця року. Закінчуються роботи у будинку Завадовського, напівциркульної будівлі за плечем Дюка. Останні 2-3 роки міська влада уделяет должное внимание восстановлению, поддержанию историко-архитектурного наследия. Это требует достаточного внимания и серьезных финансовых вложений, что, в принципе, мы готовы делать в ближайшее время. И то, что сегодня делается, это только первый шаг для того, чтобы воссоздать ту Одессу, которую помнят наши предки, которую помнят наши родители, и та Одесса, в которой хочется жить. Потьомкінські сходи. Цей головний туристичний символ Одеси попередньо реставрували ще в далекому 1933-му. У нульових фахівці заговорили про незадовільний стан сходів. Тільки у 2016-му знайшлися кошти на проведення масштабних ремонтних робіт вперше за 83 роки. Заходи було завершено у 2017-му, а проект реставрації виграв нагороди престижного міжнародного конкурсу «Modernization of the Year European Award». Майже рік триває доведення до ладу іншої визначної пам'ятки – колонади Воронцовського палацу. Робота одразу піднесла фахівцям сюрпризи. Першочергово віднайшлися приміщення під колонадою, не зазначені в жодному з історичних документів. Наступною знахідкою став амфітеатр у підніжжі Бельведеру. Сьогодні роботи по відновленню колонади тривають. Завершити їх планують у 2019 році до Дня міста. Одессу называют, всегда называли букетом инженерно-геологических неприятностей. Я об этом часто говорю, и это не я придумал. Значит, все негативные явления, какие только могут иметь место, они здесь присутствуют. И неравномерная просадка – это прежде всего. И, значит, оползни, осовы, крип, то есть течение грунта. И для Одессы самое главное – это узнаваемость.
чего мы можем сохранить. Если вот это не общее выражение лица, если город обезличивается, то что тогда останется от Одессы? Да, лица, я говорю, всегда говорил, что Одесса – это дома и лица. Ну и лица тоже меняются, но если еще и лица, и дома, то город перелицовывается в прямом и метафорическом смысле. Будинок Русова майже чверть століття перебував у аварійному стані. Низка пожеж у 2009 році його практично знищила. Зросли покоління одеситів, що ніколи не бачили будівлі в іншому стані. Цього року одеській мерії в результаті кропіткої роботи вдалося вирішити ряд юридичних складнощів. Це дозволило зрушити з мертвої точки питання комплексної реставрації будинку Русова. Фахівці приступили до відновлення цієї значної архітектурної пам'ятки у самому серці Одеси. Будинок Русова. Ремонтно-реставраційні роботи тут йдуть повним ходом. І вже в наступному році цей будинок красень буде прикрашати ансамбль Соборної площі. Продовжується робота над документацією для організації оновлювальних заходів ще 30 об'єктів в історичному центрі Одеси. Це будівлі, розташовані на туристичних вулицях міста – Пушкінській, Рішельєвській, Преображенській та Гоголя. Амбіціозні плани. Ми завершаємо ремонт реставраційної роботи на 5 об'єктах. Всі одесити бачаться. Моє требування було не тільки відремонтувати, але й красиво підсвітити, як це зроблено в Європі. Всі приїжджають із Вени, із інших городів європейських, кажуть, як красиво вечором, город сіяє, город підсвічений. Одеса вже не буде виключенням. Одесситы все будут наслаждаться. Скоро мы завершаем улицу Пушкинскую, Лонжероновская, заканчиваем здесь ремонты. Делаем это мы поквартально, комплексно, что будет сразу ощутимо и видно. Взяли за проект наболевшего нами всем вопроса дом Русова, дом Либмана следующий, и сегодня ведется разработка проектов. Мы говорим о восстановлении тех маршрутов, туристических маршрутов и памятников архитектуры, которые традиционно, исторически украшали наш город. В этом вопросе мы останавливаемся, не собираемся. Наша задача – привести в порядок наш город, сделать его туристически еще более привлекательным. А нам, как говорят в Одессе, есть что показать. Спасибо вам большое. Спасибо. Хорошего дня. Спасибо.